Активніше розпочали Generals, і як наслідок вони здобули право на виконання штрафного китка. Щоправда, Юрій Краснопольський не дав себе переграти Олексію Овчинникову. За рахунку 0-0 Овчинников втратив залізобетонну нагоду вивести свою команду вперед. Ну а потім білий Барс розігрався і дві достатньо швидкі шайби закинув. Спочатку Сергій Бабинець з незручної переграє Напненка впритул, розстрілявши свого екс-одноклубника по Донецькому Донбасу. Потім Бабинець вже асистує Кирилові Бондаренку, тому одразу кидати не дають, але з другої спроби Бондаренко шайбу відправляє у ворота Напненка. Це 2-0. Ну і практично до сирени донесли цю перевагу, дві шайби білоцерківці, але на останній хвилині більшість реалізував Овчинников, виправився за нереалізований боліт. За рахунку 2-1 вийшли на другий період команди на користь білого Барсу. Ну і потім Ілля Сєннік ось цю дуже красиву шайбу закидає, підняв її і під попереччину з незручної руки поклав. Якраз у більшості білий Барс грав, в першому матчі реалізувавши більшість, це 3-1 на користь команди із Білої Церкви. Так, рахунок став 3-1. Ще один гол білого Барсу, Кирило Бондаренко, 4-1. Тут Ілля Сєннік, герой другого періоду у складі білого Барсу, передачу віддає. Перевага Барса досягла трьох шайб. Більшість Generals, ну і вони другу шайбу у більшості в матчі провели. Після тривалого відеоперегляду гол Данила Скрипця, коли шайба швидше за все від Ковзана зайшла у ворота Краснопольського, зарахували. Ну і ще один гол у більшості, тепер уже у виконанні білого Барсу. Михайло Максим Ядловський з передачі Максима Разумова. Їх, власне, було два голи генералів. Ігор Дворник робить рахунок 5-3 на самому початку третього періоду. Ось цей гол Олександра Бойових. Зараз ви побачите, як він під шаленим тиском, але все ж таки кинув і влучив у ворота. І забив. Ну і це була крапка у матчі. 5-4, білий Барс перемагає. Generals здобуває три очки. І з цим команду вітаємо.